Не забирайте останнє. Жителів Троїцької ОТГ обурила пропозиція об'єднати їхні села з Павлоградом. На їхню думку, це занапастить добробут території, тому що після об'єднання місто фінансуватиме їхні проекти за так званим залишковим принципом. Громада існує з 2017 року, складається із 5 сіл. За цей час збільшила свій бюджет із 44 мільйонів до 104. Її мешканці відремонтували дороги, осучаснили школи за принципами енергоефективності, створили комунальне підприємство «Троїцьке ЖКГ», запустили амбулаторію. По допомогу звернулися до президента України, нардепів, а також до керівництва Дніпропетровської області. Вийшли під її стіни із мітингом. Об'єднання запропонували голова районної адміністрації та депутат Верховної Ради. Об'єднання добровільне! Об'єднання добровільне! Об'єднання добровільне! Ми проти приєднання. Чому? Тому що вимре село. Вимре село, не буде ні лікарні, які обслуговують людей, не буде ні школи. Ми вже в цій ситуації, ми вже були. І лікарні були, і дитячі садки, все те, що протікало крізь пальці, не було ні медикаментів. Сільська громада розвивається, у нас проведено ремонти школ капітальні, дитячі садки, у нас відремонтовані всі клуби, будинки культури, працює амбулаторія. На мій погляд, вони хочуть забрати наш бюджет. І за рахунок нашого бюджету вирішувати якісь свої проблеми міста. А ми знову останемося ні з чим. Тим більше наше село – це край географії Павлоградського району, про нього зовсім забудуть і воно зникне з карти району.